Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. І зараз ми говоримо про таке. У Дніпрі поновила роботу служба раннього втручання. Сьогодні в наших гостях Маргарита Біляєва, завідуюча відділенням служби раннього втручання Центру підтримки дітей та сімей «Довіра». Маргарита, вітаю вас. Вітаю. Ну що, розкажіть, будь ласка, що це таке взагалі за служба раннього втручання? Служба раннього втручання – це в першу чергу допомога родинам. Тому що у нас в центрі уваги знаходиться сім'я. Сім'я, яка виховує малюка, можливо, вже з встановленим діагнозом певним, так? Або лише є ризик його виникнення. Тому, якщо у мами є певні сумніви, якісь хвилювання стосовно того, як розвивається її дитина, що виходить в неї, а що ні, вже варто звернутися до фахівців. Тому що головною метою цієї послуги є якраз раннє виявлення. Якщо сім'я якомога раніше звернеться до фахівців, в такому разі ми зможемо виявити ці проблеми на самого початку і зменшити їх вплив на подальший розвиток цієї дитини. Можливо, вдасться покращити якість життя самої сім'ї, самої родини, навіть створити простір для розвитку, створити умови для розвитку цієї дитини з особливостями. А про які діагнози йде мова і от саме як помітити, і що це можуть бути за симптоми того, що потрібно звернутися до служби? Взагалі дуже багато діагнозів і є певні складнощі в розвитку у багатьох дітей. Це можуть бути мовні порушення, так, затримка мовного розвитку. Є порушення зі сторони фізичного розвитку, це можуть бути різні види ДЦП, коли в дитини є спастика рук і так далі. Також затримка психічного розвитку, дуже-дуже часто стикаємося з цим, і у багатьох сімей є риси аутичного спектру, але так відкрито про аутизм казати не можна, тому що дуже багато діагнозів, вони тісно пов'язані між собою, і на самому початку багато елементів, які ми бачимо, вони потім добре виправляються, тому одразу діагнози рано ставити. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, власне, які послуги надає служба раннього втручання і для кого, власне, можливо, є обмеження по віку? Ну, в першу чергу, це довгострокова програма, тобто ми передбачаємо надання послугу дітям від 0 до 7 років. Але я ще раз хочу підкреслити те, що якщо раніше дитина звернеться до нас, родина з цією дитиною, то більших результатів можна очікувати. Також серед послуг є консультування батьків з питань виховання та догляду дітей. Ми проводимо фізичну реабілітацію, вправи з нейрогімнастики, також надаємо психологічне і логопедичне консультування і допомогу родинам. Допомагаємо в такому моменті, як перехід від послуги раннього втручання до спеціалізованого садочка, спецгрупи, яким чином дитина може навіть піти до школи з елементами інклюзії. Всі ці питання розглядаємо, допомагаємо сім'ї в цьому. А з яких фахівців складається команда і, власне, служби центру «Довіра»? До складу нашої команди входять, в першу чергу, це лікар-невролог. Далі це фахівець фізичної реабілітації, простими словами можемо сказати реабілітолог, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог і, звичайно, практичний психолог. Але хочу ще раз наголосити те, що рівноправними членами команди для нас є самі батьки. Тому що хто як не батьки є експертами своєї дитини. Вони знають її нагальні потреби, її можливості, що в неї вдається, а що не дуже. Тому ми працюємо всі разом. Це робота в команді. Скажіть, будь ласка, чи наразі скільки дітей знаходиться на лікуванні, так? Правильно казати, лікування. Ну, я би не сказала, що це лікування, це вони у нас звернулись, і ми з ними працюємо, так? Це зустрічі, які відбуваються раз на тиждень, і тому вся інша робота
знаходиться більш вдома. Батьки звертаються один раз на тиждень, ми надаємо рекомендації, і надалі вони ці рекомендації дотримуються впродовж тижня, тоді можна чекати якихось успіхів. Ну, наразі у нас близько 17 родин, які зараз отримують послугу. Але так склалося, що саме 20 діточок до нас ходить, тому що три сім'ї, в яких є по двоє діток, і вони до нас зараховані у послугу. Це одна сім'я, там різний вік у дітей, але, на жаль, так склалося, що і одній дитині, і другій потрібна допомога. І дві сім'ї до нас звернулись нещодавно з двійнятами, тому також актуальна. Не буду вас питати, бо ви не медик, чи це, скоріше за все, з генетикою пов'язано, чи ні. Розумію, що це не до вас питання. А, власне, чи вистачає фахівців на 17 сімей і 20 дітей? Так, звісно. Ми обираємо ключового фахівця, тобто з кожною сім'єю працює один ключовий фахівець, так, веде цю сім'ю у цей випадок. Але враховуючи рекомендації всієї команди, ми збираємось, обговорюємо, кожен фахівець ділиться своїми спостереженнями, і тому в роботі враховується саме командна думка. Скажіть, будь ласка, з яких, власне, етапів складається служба раннього втручання? До нас сім'я звертається або за телефоном, або особисто за адресою, і ми спілкуємось, надалі назначаємо першу зустріч. Сім'я приходить до нас на першу зустріч. Зустріч відбувається близько години, впродовж години. За цей час ми розповідаємо про послугу раннього втручання, як саме ми працюємо, тому що були такі моменти, що не зовсім зрозуміли батьки, як працює служба раннього втручання, і дещо плутали з іншими розвиваючими, можливо, заняттями. Ще раз хочу підкреслити, що ми працюємо з усією родиною, тому такі моменти, як прийти до логопеда, залишити дитину, наприклад, і дитина займається окремо, це не про нас. Ми займаємось з мамою, з татом, з найближчим оточенням, може прийти навіть бабуся, да, ну, ті, хто дуже близькі для цієї родини. І діагностуємо на першій зустрічі за можливістю, наскільки відкривається дитина, проводимо скринінги розвитку, оцінюємо. Після цього фахівці збираються, і ми проводимо оцінку розвитку дитини. Кожен підкреслює, що він побачив, свої спостереження. Надалі назначається друга зустріч, сім'я приходить, ми опитуємо, і завдяки отриманим відповідям на певні питання ми розуміємо, яким чином проходить день, звичайний день родини, як дитина їсть, як одягається, в чому складнощі, що вдається зробити, що не дуже, що найголовніше для мами впродовж дня, в чому їй потрібна допомога, які в неї є хвилювання. Стосовно цього, дуже багато різних моментів хвилюють батьків. Дитина як веде себе на прогулянки, в магазині. Тобто все це обговорюється, і ми складаємо пріоритети для цієї сім'ї, які складнощі для них в першу чергу хотілося б подолати, що в першу чергу їх цікавить, в чому потрібна допомога. І з цих пріоритетів надалі вже ми з фахівцями і також разом з батьками складаємо індивідуальний сімейний план роботи з цією дитиною, з цією родиною. План у нас, ну, ми приблизно прописуємо на півроку, тому що для певних цілей, звичайно, є потрібен певний час. Це можуть бути, ну, такі прості цілі, навіть як їсти самостійно ложечкою. Ми прописуємо, що через півроку дитина вже зможе самостійно їсти або зможе повторювати звуки тварин. Ну, ось такі, наприклад, елементарні, здається, на перший погляд, але це дуже складні для цих діточок цілі, до яких ми намагаємось дійти. Потім, згідно цього плану, ми працюємо з сім'єю, ще раз говорю, один раз на тиждень сім'я до нас звертається, ми з ними працюємо. Угу.
Зрозуміло. Тобто, насправді, робиться величезна робота, от саме на першому етапі виявлення аналітики, оцінки розвитку і ставиться мета. Ви сказали, що наразі у вас 20 дітей. Наскільки взагалі розрахований центр? Як багато ви ще можете там приймати, от зараз ще взяти? Або ви все ж одну, ну, фактично, групу допомогли одній і берете наступну? Все залежить індивідуально. Тобто, взагалі, ми намагаємось вийти на той рівень, що один фахівець веде одну сім'ю. Але, чесно кажучи, бувають дуже такі складні моменти, коли ми бачимо, що тут треба підключити і інших фахівців, тому в нас є сім'ї, з якими працюють два фахівця. І в залежності від цього ми розподіляємо, скільки сімей може обрати той чи інший фахівець. Ну, приблизно кожного дня до одного фахівця звертаються мінімум 4 сім'ї, з якими він працює. Тому від цього ми можемо відштовхуватись. Наразі ще поки у нас місця є, тому кому потрібна допомога, ми будемо раді бачити. Як давно працює центр і чи є кількість, скільком сім'ям та дітям, власне, допомогли в центрі довіра? Служба раннього втручання була відкрита минулого року 1 червня, тому ми вже більше року працюємо. За цей час отримали послугу вже близько 40 сімей. Деякі з них виїхали за кордон у зв'язку з обставинами, так? Но ми підтримуємо зв'язок з ними і надалі працюємо в режимі онлайн. Тому більшість сімей залишилися, і ми надалі з ними працюємо. Є вже закриті випадки, коли дитина перейшла до спеціалізованої групи в садочку, і ми таким чином надалі просто спостерігаємо і консультуємось з батьками, яким чином вони досягають успіхів, підтримуємо зв'язок, але вже цей випадок вважається закритим. Тобто, в принципі, служба працює також онлайн? Так. І у вас є такі дітки, яких ви консультуєте. Які ваші емоції та емоції спеціалістів, зворотній зв'язок от саме від онлайн-допомоги? Чи вона працює? Бо мені здається, це набагато важче, коли немає зорового контакту, тілесного, власне. Звичайно, до 24 лютого у нас не було такого досвіду. Ми працювали з сім'ями або на базі центру довіра, або в нас були виходи за межі, ми могли відвідувати дитячі майданчики та інше, навіть приходили за місцем мешкання сім'ї, якщо того потребувала ситуація. Але після 24 лютого з'явилась така потреба в консультуванні онлайн, і ми з фахівцями радились, яким чином краще це зробити. Батьки йдуть на зустріч, тому що ми всі зацікавлені в тому, щоб не зупинятись, і знімають відео, ми надаємо рекомендації, вони ці відео відправляють. Не дуже виходить онлайн-зв'язок саме в камеру поговорити з дитиною, так, тому що є особливості певні цієї дитини, і взагалі сконцентрувати увагу їй в камері дуже складно. Тому мама знімає відео, надсилає, ми їх продивляємось, обговорюємо, рекомендуємо. Надалі крок за кроком йдемо до поставлених цілей. Так, це вже певні успіхи в роботі онлайн також є. Власне, як записатися та дізнатися деталі і які документи потрібно підготувати для запису? Так, можна звернутися за телефоном або за адресою центру довіра. Та, звичайно, які документи? Ну, дуже, дуже інформативні є виписки новонароджених, так? Як саме проходили пологи, які були ускладнення. І чим більше інформації надасть родина, тим нам легше надалі працювати. І, можливо, вже були певне лікування якесь, да? Чи приймала дитина якісь ліки, яким чином звертались до інших спеціалістів і яка робота проводилась. Чи взагалі не звертались. І, це дуже важливо, тому якщо є якісь спостереження інших фахівців або, можливо, досвід дитячого садочка, все це має
сенс, тому ми намагаємося донести сім'ям, щоб вони якомога більше надавали нам інформації спочатку, щоб легше було діагностувати дитину потім. Зрозуміло. І наостанок, можливо, ви розкажете якісь позитивні приклади, коли служба раннього втручання має хороший дуже результат. Взагалі, коли ми досягаємо хоча б одну маленьку ціль, це для нас дуже великий результат. Ми дуже розуміємо, чого хоче родина, наскільки мамі важко, наскільки вона хоче почути мама і взагалі, щоб дитина на неї подивилась, тому що є такі сім'ї, в яких у діток навіть відсутній зоровий контакт. І якщо ми через час приходимо до того, що він є, але обмежений, це вже успіх. Тобто дитина хоч на який час, але концентрує увагу і дивиться в обличчя батькам. Я не можу передати вам словами, яка радість у батьків, коли просто дитина на неї починає реагувати, відгукується на своє ім'я, там виконує якесь просте прохання, коли до цього про це не було і мови. Тому такими маленькими кроками для батьків це дуже складно, але це дуже позитивно потім, коли ти бачиш такий результат. Ми дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що сьогодні прийшли до нас на ефір. Це надзвичайно важливо, адже ми маємо виховати здорових, розумних українців, які будуватимуть надалі нашу державу та наше майбутнє. Так. Дякую вам. І нагадую, що в наших гостях була Маргарита Біляєва, завідуюча відділенням служби раннього втручання Центру підтримки дітей та сімей «Довіра». Говорили про те, що, власне, служба раннього втручання у Дніпрі поновила роботу. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.